Привіт, підписчики. Мені так нудно. Давай зробимо пранк від кролика. Мяу. Бачимо йому любиму іграшку. Це моя любима іграшка, правда, там не бачив. Про яку іграшку? Я не поняв. Це мій любимий м'ячик кольоровий. Не знаю, де твоя іграшка м'ячик. Подписчики, ви знаєте, де я спрятав під шкафом. Ха-ха-ха. Її ніде не знайде. У мене нема моєї любимої іграшки. Ну не плач, я її спрятав. Що? То справді? Просто хотів пранк тобі зробити. Погратись. Я йду Вікусю розказати. Віка, може його побити? Тобі пробач, я хотіла просто погратися. А зараз не такі ігри. Давай тобі я принесу вкусняшку, а ми так помиримось. Мяу, будь ласка. Ой, какое вкусное яблоко. Мы трепека друзья.